Лідери обирають Fendt. Усі можливості тракторів Fendt 936 Vario та Fendt 724 Vario компанія Цепелін Україна продемонструвала на дні органічного поля, який відбувся на базі приватного підприємства «Агроекологія». Дане підприємство є лідером по вирощуванню органічної продукції в Україні та експортує свою продукцію до Швейцарії та Німеччини, будучи еталоном якості для українських виробників. Особливістю вирощування органічної продукції є потреба у частому проведенні технологічних операцій на полі. Відсутність обробітку гербіцидами компенсують частою роботою просапного культиватора. Відтак це покладає додаткові вимоги до надійності тракторів, а також їх продуктивності. Адже увесь сезон вони проводять у полі, захищаючи посіви від бур'янів. І найменша поломка може значно вплинути на результат. Саме тому правильним є вибір надійних тракторів від бренду Fendt, які на даному господарстві проводять усі операції – від оранки і посіву до обслуговування органічної ферми. Основу парку складають Fendt 936 Vario, в обов'язках яких є забезпечення якісної оранки, точного висіву та роботи просапного культиватора. Техніку Fendt ми використовуємо вже більше 8 років. Все почалося з Fendt 930. Потім купили один, потім другий. Всього в нас їх 5. Практична демонстрація роботи техніки у полі наочно показала переваги тракторів Fendt, які зарекомендували себе універсальними бійцями на українському полі. Fendt 936 Vario – це трактор, скажімо, високого класу тягової потужності. Він має 360 кінських сил, продуктивна гідравліка. Загальна вага трактора – понад 15 тонн, що дозволяє йому працювати навіть з найважчими агрегатами і залишатися лідером по тягових характеристиках. Переваги. Продуктивна гідравлічна система, безступенева трансмісія та незалежний передній міст трактора, що дозволяє оператору здійснювати будь-які маневри. Оснащення повною системою навігації точного землеробства плюс-мінус 2 см. Секшн-контроль. Відключення секції оприскувача або сівалки для точного землеробства. Також можна реалізувати автоматичну розвідну лінію трактора. Це економить час та збільшує продуктивність роботи. Для допомоги старшим моделям компанія Цепелін пропонує 936 модель в мініатюрі. Це Fendt 724 Vario. Його вага у 10 тонн дозволяє виконувати більшість робіт з мінімальними витратами на паливо та обслуговування. На господарстві «Агроекологія» даний трактор відповідає за транспортування та обслуговування органічної ферми, замінивши техніку радянського виробництва. Сегмент від 150 до 240 кінських сил приходить на заміну вітчизняним тракторам. Коли людям уже набридло постійно використовувати трактори, які не економічні, які не мають функціоналу, які постійно ламаються, їм потрібно більше працювати біля них, вони шукають щось більш надійне. Переваги компактної моделі оцінили і самі клієнти. Одна з найбільших переваг – економія палива. Коробка передач Vario дуже нам спрощує роботу. Також Fendt 724 Vario оснащений потужною гідравлічною системою на 152 літри за хвилину. Має амортизований передній міст з амплітудою ходу до 8 градусів. Працює повна навігація системи землеробства, включаючи секшн-контроль і розворотну лінію. Можлива варіація до 6 виходів гідроклапанів. У поєднанні з комфортною кабіною ці переваги дозволяють оператору почуватися зручно та працювати продуктивно, забезпечуючи країну якісними органічними продуктами.